Привіт, друзі, з вами Юрчик, і це нове відео на каналі Gregory Grides. Так, сьогодні поговоримо на досить популярну і досить таку цікаву сферу розмови тем, про які дуже мало хто говорить, а більшість навіть не хоче чути. Чому не хочуть чути, як на мою думку? Тому що вони багато коли і як попалилися на цій схемі. І розуміють, що це бред, про який вони хочуть забути. А саме про лохотрони в інтернеті, про те, от, способи масового, спосіб такого легкого заробітку грошей. І ось так, почнемо давайте із самих простих і закінчимо самими такими дивними способами заробітку і чи правда це чи ні. Одразу хочу виключити деякі сайти, зокрема копійчні сайти. Чому копійчні? Ну реально копійки там можна заробити. Це SEO спринти, оці от, скажімо так, сайти, на яких ти дивишся рекламкою, безпосередньо маєш гроші. Да, вони виплачують, провірено собою, але за місяць заробити 39 там в російській валюті рублів, просираючи час на це, коли в тебе є час. Тому що яка основна ідея? Ти маєш вільний час, ти йде собі заробляти туди гроші. Саме таким методом я заробив 39 рублів. Це щось порядка 50 центів, здається. Глобус виплачує, да, але там теж копійчні, якщо в тебе немає рефералів, тобто людей, які під тобою, які тобі кидають всі суть гроші, то ти там багато не заробиш. Це теж вільний час там заробити 70 копійок гривень, чисто ради того, аби було. Букмекерські контори, так як я це не вважаю лохотроном. Ну, не всі є лохотронські, але основи букмекерські контори ставки на спорт – це ставки на спорт. Вони і кажуть, ми не обіцяємо тобі 100% виграшів, ти маєш сам знати, на що ставити, і відповідно ти ризикуєш 50 на 50, а порой буває інший процентаж, що ти виграєш або програєш. Там можна заробити, але так само можна злизати все. І вони потребують безпосередньо вкладені грошей. Ну, а поговоримо ми не про таке. Поговоримо ми про ті лохотрони на капчах, які кажуть, води капчі, супер-пуперські, там всякі вещі. І будеш мати там огромну суму грошей. Да, є такі сайти, але от їхню доцільність і раціональність неможливо вгадати. Чому? Тому що ти робиш, ти дивишся рекламки, вони получають за рекламки гроші, за ці от перегляд. В результаті, коли ти заробляєш, припустимо, 1000 рублів, ти хочеш їх вивести, а там от тобі великий середній палець показують і кажуть, ти маєш підписників набрати там якісь умови ще, які не були прописані, до речі, в початку. Це в кращому випадку. А в гіршому ти просто кидаєшся в бан за будь-яке порушення. Це однозначно. Це лохотрони. Що ще є лохотрони? Ну, ці азіно, казіно електронні, супер якісь казіно по електронці. Ви розумієте, що це не те, що має бути. Навіть в реальних казино виграти важко. Хоч там грає також роль більшою мірою людський фактор. А в казіно, які от є електронні, коли йде машинний програмний код, який прекрасно знає, як підкаламутити, який спеціально прописаний, щоб дати вам спочатку розгонку, якоби ви виграєте, а далі знову все злизати до вас, до мінімуму дати ще на пару ставочок, щоб ви ще поставили і ввели свої кошти. Це, звісно, ще лохотрони. Ніякі електронні казино не є доцільними. Вам обіцяють мільйони грошей на тому ж глобусі, на цих усіх лохотрончиках. Вам обіцяють ці ігри з яйцями якісь, зі всякою байдою. Хто це перевіряв? Суперські канали на YouTube, які кажуть, от смотри, я виграв $1000 в день. Друже, я можу на своєму YouTube-каналі також накрутку отак от вписати. Отак от можу накрутити мільйон підписників. Отак от можу накрутити 1000 переглядів. Отак от можу 1000 лайків, там 1000 коментарів собі під відео накрутити, які мені буде потрібно. Тож я цим не займаюся, мені цього не треба. У мене канал не на це придуманий, на лохотрони. І тим більше я не женусь за популярність. Гаразд, ми трохи відвелися на мою особисту думку. Хоча і все це буде моя особиста думка. Лохотрони бувають різні. Від тих копійчних сайтів, які також можуть лохотронити, їх є дуже багато. Є провірені, да, це от казав SEO Fun, SEO Sprint. Вони дійсно провірені, вони вже на ринку дуже давно і дійсно платять. Да, копійки, але платять. Але в основі далі йде лохотрон. Різні капчі, різні от такі от розіграші лохотронські, а-ля ви виграли iPhone X10, але щоб його переслати, потрібно внести страховий внесок або ще щось. Там. До речі, в Фейсбуці класна вещь, кстати, я дивився. Постійно хтось там репостять люди. Отдам Lexus такий-то за репост і підписку, типу, чи якусь там херню, не знаю. Ну, щось подібне. Думаєш, господи, які долбойоби. Які це долбойоби, а не люди. Народ, безплатний сир тільки в мишоловці. От знаєте, і ще класні лохотрони, от я дивився у газетках. От, муа, от обожаю ето. Якщо ви вгадаєте три слова, то ви виграєте мільйон доларів, там, що-то порядка 300 500. СМС-ки знали приходити мені, ви 300-500 якийсь там пользователь, який ви виграли там, що-то там, я не пам'ятаю вже навіть, що я виграв там, за реєстрацію якусь там, чи за щось. Фішка в тому, що вони вимагали від мене, що-то порядка, то лі код карточки, то лі ідентифікаційний номер,
щоб перевірити ідентифікацію. Коротше, придумали кучу, бо йде смс-ка така вийшла, бо це дійсно була смс-ка на електронка. Вона виклепана була десь в трьох смс-ках, що приходила. По-перше, я дуже сильно здивувався, тому що на подібних сайтах я ніколи не реєструвався. По-друге, не було указано сайту. По-третє, не мають права вимагати особисті дані. По-четверте, я задався питанням, звідки в них мій номер телефону. Ну, потім я це питання вирішив, у мене він у Фейсбуці прикріплений, в принципі. І якщо хтось шарив, там, я думаю, вони шарять, то знайшли цю річ. Це було і колись ще був ВК, я пам'ятаю, у мене теж там був прикріплений, я ніколи не ховав свій номер телефону. Дзвонять ночі, вимагають номер карти для перевірки приватбанком, номер пін-кода, і це теж байда, це лохотрон. Ти питаєш, а звідки ви, хто ти, а яке право я маю давати, я завтра піду у центр безпосередньо банки, сам це вирішу питання. Ні-ні-ні, бо можуть зняти кошти. Кажу, ні-ні-ні, бо я сам все-таки піду в сервісний центр, кажу, сервісний, ну, банківський. Бувають такі лохи. Ну, люди ведуться, кстати, люди ведуться на самому банальному. Розумієте, ми своєю наївністю отупіли остаточно. Це вік сучасних технологій. Я розумію, є дуже серйозні технічні афери, які там вичисляють вас, зламують комп'ютер, якісь віруси, які там блокують тобі, поки ти не скинеш там $10 на рахунок, і він тобі розблокує там комп'ютер, шифрують файли, є такі віруси. Да, це нормально. Це сучасні проблеми в сучасному світі. Але коли тебе розводять як лоха, причому на самому примітиві, ти починаєш задумуватися, блядь, а ми все-таки ще не перейшли з печерного віку в сучасність. Да-да-да. Ну ось таке. Ну, люди хочуть даремні кошти. Люди завжди хотіли мати щось на шару з суперскидками, з суперлегкими можливостями, щоб отак от сидіти на жопі і наробляти собі плоскожоп'є. Але щоб тікали гроші і тебе все було. І на це ведуться. На це дуже ведуться. А лохотронщиків багато. От знаєте, от вор буде жити до того, поки будуть ті, кого можна буде ворувати. Так само і лохи. Якщо є, значить є ті, що їх розводять. Ну і от таке. Останні що модні лохотрони, які є? Біном. Бо. Бінарні опціони. Лохотрон тупіший. Розумієте? От коли простому людині без економічної освіти дають гратися з опціонами, які там наробляють економістів, самих не пускають ці тупих в опціони, які мають економічну освіту. А тут вам дають гратися от із бінарними опціонами. Причому в мене були випадки, от людина, мій знайомий, сідав у ці бінарні опціони. Да, він виграв. Да, він реально вигравав. Охрененні гроші. От показує, дивися, я стартану там, що там порядка був перший з нас 50 гривень, здається, він казав мені. Там він чимось займався місяць, два, три, там я не знаю, скільки він займався. Він каже, види, я стартану, у мене на рахунку зараз там ну, дуже солідна сума була. Він реально це вгадував, він реально старався це виграти. І в цьому фішка, коли він їх виводив, він мені каже, Юра, мене забанили. Мене тупо забанили. І це був реально крутий сайт, який тут розфуферений, який тут чуть ли не. Можливо, навіть на моєму відео Google цю рекламу поставить. Тому що я ще поки не можу ставити рекламу і не хочу. Але знаю, що вибиваєш оці бінарки. Навіть ви з ним знайомі по рекламі. Ну і він його просто тупо забанили по якійсь непонятній причині. Він звертався в сервіс, тому що суму він не вхилу там. Прав, ні, ноль емоцій. Ну, не будемо говорити про тих лохотрончиків, які кажуть «Привет, одолжи денег до завтра», типу, або ще якась хуйня. В соцсетях не вимагають грошей, розумієте? Вони не мають права вимагати грошей в соцсетях, по-перше. Ніхто. І від вас. Це лохотрон. Є поняття біржа благодійності, OBB. Якщо людині погано, якщо людина це так, там можна давати і там навіть треба. І самі час від часу дають туди кошти. Тому що я розумію, що буває ще людям гірше, ніж мені. Ну не буду говорити про фінансові піраміди, які там нічим не закінчуються, крім висосання власного часу. До речі, про час це гроші, тому думайте, на що просирати свій час. Може, ви навіть не дивіться це відео, а йдіть краще чимось займіться корисним. Ось така річ. Ну, гадаю, думку я свою сказав. Верніше, сказав так, плаваючи, тому що я постійно відволікався. З вами був Юрчик, канал Грегорі Грайц. Я би попросив вас підписатися, можливо, перепостити це відео. Тому що я би хотів український канал хоча б до 1000 розвинути. У нас зараз 155 на даний момент. Я би хотів хоча б до нового року хоч 200, щоб було. І я вже буду дуже щасливий. Тому, будь ласка, допомагайте каналам України, піднімайтеся. Якщо вам цікава думка моя, і не тільки моя, якщо вам цікава якась точка зору, якщо ви людина, яка має свій інтелект і готова обсуждати, готова думати, будь ласка, пишіть теми, які би ви хотіли почути. Думку і дискусію на цю тему. Такий монолог. З великим задоволенням я це зроблю. Ну, всім па-па, не забувайте підписуватись. З вами був Юрчик.